Ми розширили сьогодні тих круг людей, які ми забезпечуємо сьогодні, для прикладу скажу, продовольчими пайками. Як ми розширили їх, якщо ми мали один раз на рік видавати забезпечення цим одним пайком, то сьогодні можемо забезпечити раз на 3 місяці. До заяви дається, де він проживає, паспорт, склад сім'ї його є, акт обстеження, який ми будемо робити, це буде робити територіальний центр, і чи на комісію ми виносимо. І ще, якщо є він малозахищений, малозабезпечений, якась категорія, це ми все приймаємо до уваги і розглядаємо, комісійно розглядаємо. На цій комісії можуть бути присутні і депутати, і громадськість. Ми це все робимо прозоро.